Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Сьогодні ми з вами розберемося з тим, як просто працювати з камерою у Blender 3D, тобто робити її позиціонування, налаштувати стеження за об'єктом, а також забезпечити рух камери, наприклад, по шляху або по ключам. Запустимо наш блендер. Я вже завантажив створену раніше анімацію, яка побудована на симуляції фізики. Нічого цікавого ні з точки зору створення, ні в художньому сенсі вона не має. Вона просто буде слугувати нам основою для того, щоб попрацювати з камерою. Камера у блендері досить капризна річ, веде себе не зовсім інколи зрозуміло, тому, чесно кажучи, я її трішечки побоювався. Спочатку додамо цю камеру, бо я її видалив, щоб вона мені не заважала будувати ту симуляцію. І ось я її додав, відсовую. І щоб подивитись, що бачить моя камера, я можу скористатись або нульом на бічній додатковій клавіатурі, або вибравши з меню огляд точку зору і там уже камеру. Ось вона дивиться кудись, незрозуміло куди. Якщо ми спробуємо налаштувати її положення за допомогою, наприклад, оцих елементів обертання, то буду я це робити дуже довго і нудно. Тому що, по-перше, мені треба попасти на цей об'єкт, по-друге, виставити відстань, і воно все буде тягнутися одне за інше. І от такими маніпуляціями можна зайняти досить велику кількість часу. Зараз дивимось, ну приблизно воно повинно влізти, якщо, звісно, я правильно підберу кут нахилу цієї камери. Так от, щоб цього не робити, можна скористатись простим способом наведення камери, який виконується обиранням камери, обиранням руху, встановленням перегляду на камеру і натисканням клавіші G на клавіатурі. Коли ми її натиснули, у нас оте віконечко міняє колір. І я, рухаючи мишкою, повертаю камеру туди, куди мені потрібно. Все, я впіймав кадр і можу виконати рендер зображення для того, щоб впевнитись, що поймав я його точно. Все, в мене вийшло і вийшло швидко. Але можна ще швидше. Наприклад, я хочу, щоб коли у мене будується анімація, кулька, яка призводить до цього хаосу, розбиваючи мої кубики, є головним героєм, і я хочу дивитись весь час на головного героя. Я можу встановити прив'язку камери, просто навіть не налаштовуючи її попередньо, і зробити так, щоб вона постійно слідкувала за кулькою. Робиться це за допомогою меню примусів об'єкту. Ось воно, властивості примусів об'єкту. Я його обираю, розкриваю тут списочок і обираю «Стежити за». Камера зразу встановлює зв'язок з центром нашого світу, але мені треба, щоб вона дивилась на кульку. Тому я отут натискаю піпетку і обираю об'єкт, який хочу тримати в центрі уваги. Ось я поставив його на кульку, перевіряю, що у мене тут відбулось. Камера дивиться чітко на кульку. Запускаю симуляцію і камера постійно слідкує за нашою кулькою і держи її в центрі кадру. Це вже чудово. Всього дві дії, і мені не треба морочитись з тим, як виставляти камеру. І наостанок я хочу зробити облід цього міста катастрофи, щоб показати його з усіх боків. Робиться це запуском камери по шляху, як ми це колись робили для об'єктів. І спочатку я додам сюди цей самий шлях. Йду додати, обираю криву, обираю коло. Масштабую його таким чином, щоб воно в мене доставало до камери. Ось вона. Ну, ось приблизно так. Камеру я можу спустити на коло, а можу вже після прив'язки це зробити. Давайте зв'яжемо камеру з колом. Я обираю камеру. Отут у мене ще з'явилось коло в списку моїх об'єктів. Держу Ctrl, клацаю по колу, тобто спочатку камера, потім коло. От у мене виділені два об'єкти, і я переходжу в меню об'єкту, в режим приріднення, і тут обираю слідування за шляхом. Ось у мене встановився зв'язок зі шляхом. Якщо я хочу, щоб камера
вела себе передбачувано, я повинен перемістити її у точку зв'язку. Інакше вона може на оцій лінії мотилятись як попало, якщо крива у нас буде нерівномірна, а ми її якось там будемо вигинати. Дивимось на те, що у нас вийшло. Камера ганяє, дивиться на кульку. Зараз включимо перегляд з камери. Ось таке зображення з неї ми отримаємо, коли побудуємо остаточний рендер. На мій погляд, досить так цікаво і красиво. Зупиняємо. До речі, швидкість обертання камери налаштовується ось у параметрах кола нашого, де треба знайти анімацію за шляхом, розкрити і подивитись, за скільки кадрів вона проходить повний шлях. Тут я вкажу 125. Тому що повна анімація у нас займає 250 кадрів, а 125 – це рівна половина. Тобто ми двічі облитимо камерою місце наших подій. Перед тим, як будувати відеофайл, я збережу свій проєкт, тому що при рендері часто бувають виліти. Залишу такі параметри анімації і встановлю анімацію в AVI-JPEG. Все, я можу будувати. Заходжу в рендер і будую рендер анімації. Пішла покадрова побудова, рендеринг завершився вдало, і зараз ми зможемо насолодитись нашою професійною режисерською роботою. Сподіваюсь, урок був для вас корисним, і щоб не пропустити наступні, просто підпишіться на канал. А на сьогодні ми будемо завершувати. До побачення і до зустрічі на каналі «Шпаргалка інформатика».